вітаємо в прямому ефірі Євроньюз. Спеціальний інтерактивний випуск програми «Глобальна розмова». Наш гість – голова Єврокомісії Жозе Мануель Барозу, який нещодавно виголосив промову перед Європарламентом про стан ЄС і погодився відповісти на наші запитання, а також на запитання глядачів, які вони поставили у соцмережах. Наш веб-редактор Марк Дейвіс розповість про це детальніше за мить. Я стежитиму за тим, як глядачі реагують на розмову у соцмережах, та робитиму вибірку запитань, відповіді на які пан Барозу надасть у прямому ефірі. Щойно сплине наш час на інтерв'ю, розмова продовжиться онлайн завдяки технології відеочату Google Hangout. На усі запитання, які надійдуть у режимі онлайн, пан Барозу також відповість. Скоординувати цей процес нам допоможуть 4 модератори. Ставте ваші запитання на хештег #AskBarozo. Дякую, Марк. І дякую вам, президенте Барозу. Перше запитання стосуватиметься Сирії. Чи дійсно саме обережність та скептицизм супроводжують пропозиції Росії щодо сирійського арсеналу хімічної зброї? Ми віримо, що російську пропозицію варто спробувати, але певний скептицизм варто зберігати при цьому. Якщо Сирія дійсно готова співпрацювати з міжнародною спільнотою, то вона має продемонструвати свою готовність. Якщо цей план не спрацює, чи дійсно ви погодитесь на операцію? Я не буду пропонувати гіпотетичні відповіді. Я не буду моделювати гіпотетичні ситуації. Ми віримо, що ми повинні мати продемонструвати сильну реакцію від міжнародної спільноти на ті злочини, які там відбуваються, на злочини проти людства. Певні дії мають бути запроваджені, але ці дії потрібно запроваджувати з дозволу міжнародної спільноти, яку представляє Організація міжнародних націй. Дуже важливо нести нашу гуманітарну відповідальність. І я хочу сказати, що на цей момент Європейський Союз один з найбільше забезпечує. Ми отримали запитання у Твіттері. Вона каже, що торік ЄС говорив про відповідальність за створення нової демократичної Сирії. І вона запитує, як щодо ситуації, за якою Башар Асад утримає владу демократичним шляхом, чи будете ви з ним співпрацювати для побудови демократичної Сирії? Ситуація в Сирії дуже складна. Я вірю, що там точиться громадянська війна. Її спровокувала агресія режиму Башара Асада на власний народ, але тепер зараз отримати чітку картину дуже складно. Чи будете ви готові з ним працювати? Ми готові працювати з сирійським народом. Я спілкувався з біженцями. Я був у таборі Заатарі у Йорданії. Я бачив сотні молодих дівчат, які зараз отримують уроки, які зараз навчаються. Я бачив цю величезну трагедію, величезні пропорції цієї трагедії. Є цілі села, які були знищені. Як директор ЮНІСЕФ сказав мені, без підтримки Європейського Союзу ці діти, ці дівчата, яких я бачив, не могли б навчатися. Тому потрібно в першу чергу зважати на політичний шлях. Отож, наступне запитання, наступний блок запитань стосуватиметься безробіття. Ми отримали запитання від Джеймса з Великої Британії. Намагання зменшити рівень безробіття виявилися безрезультатними. Який ваш план на наступні 12 місяців, аби ж все ж таки зменшити цей рівень у Греції, Іспанії та інших країнах?
Звісно, цифри поліпшуються, але цього недостатньо, щоб змінити загальний показник у 12% безробіття у Європі. Що не так? Що не так? Економічна ситуація в деяких країнах. Бо ця економічна ситуація, як я вчора сказав, вона соціально неприпустима і політично неприпустима. І ми робимо все, що можемо на європейському рівні, але безробіття – це в компетенції урядів країн. Через кризу ми мобілізуємо усі важелі. Ми просимо країни прибирати безробіття. Ми 8 мільярдів євро віддаємо на боротьбу з безробіттям серед молоді. І буде ще більше в бюджеті на наступний період. Ми працюємо над цим. Ми працюємо над тим, щоб навчання відповідало потребам ринку, щоб було актуальним попиту нового століття, цифрового століття. Але давайте будемо відвертими, це залежить від реформ, які запроваджують уряди країн, конкретних країн. Якщо вони створюють умови, то безробіття є. Немає. Давайте будемо реалістами. Ваші критики кажуть, що ви нереалістичні. Оці гроші, 8 мільярдів євро, це краплина у морі. Вона не зможе подолати проблему безробіття поміж молоді, а їх більше 500 мільйонів. По-перше, ресурсів більше, які ми можемо мобілізувати. Залежить все від держав, які бажають чи не бажають використати ці гроші. І якщо вони запитають Європейську комісію про більше грошей, то я особисто буду на цьому наполягати. Давайте спочатку почнемо використовувати ці гроші, які в нас вже є. Замість того, щоб робити речі, починають спекулювати. Давайте почнемо з того, що поки що навіть ці гроші не витрачені. Що я закликаю робити уряди країн? Запроваджувати законодавче обґрунтування для програм боротьби з безробіттям серед молоді. Я створив команди для 8 країн з найбільшим безробіттям серед молоді, і ці команди намагаються розробити програми, які мобілізують гроші з наших фондів, щоб це привело до якихось результатів. Тобто фактично ви не задоволені відповіддю національних урядів? Але звернімося до Марка. Він каже, що в нього є запитання у соцмережі. Дуже багато запитань у Твіттері стосуються саме економіки. Багато запитань від молодих людей щодо безробіття поміж молоді. Ось, наприклад, одне запитання. Криза дуже сильна. Вона дійсно болісно вдарила по молоді. Але який ви проект пропонуєте? Що робити? Я вірю у цифри, а останні цифри, які ми маємо, показують, що відновлення починається. Ми ще не вийшли з кризи, звичайно, як ми можемо з такими цифрами безробіття, але цифри другого кварталу цього року і подальші впевненість інвесторів, впевненість ринків, впевненість банків і також певні інші індикатори показують, що можна очікувати на хороші новини. Це трошки вразливе відновлення, але картина у різних країнах відрізняється. Так, але тому ми наполягаємо, щоб уряди країн запроваджували більш ефективні заходи. Конкретний приклад.
Є багато безробітних молодих людей, але в той же час є фірми, які шукають людей з медицинською освітою, з юридичною освітою. Ми створили портал, який збирає потребу для у роботі з усього ринку. Ви згадали про зростання, але, звісно, воно дуже мале, лише 0,3%. Це недостатньо, аби дійсно почати говорити про зростання, почати набирати обертів. Це мінімальне зростання, тому це має мінімальний результат. 0,3% – це за квартал. Наприклад, моя країна Португалія має зростання 1,1 після другої. Але як щодо Греції? В Греції економіка скорочується. Греція на правильному шляху стосовно Греція на правильному шляху, дії, які запровадив грецький уряд, починають діяти, і щодо Греції ми починаємо отримувати позитивні цифри. Ця ситуація прийшла із економічною кризою, яка, до речі, почалася не в Європі. Витрати урядів стали однією з причин до цього. І зараз ми намагаємося скоригувати це. Багато вже було зроблено, особливо що стосується врятування євро. Але МВФ визнав свою помилку щодо Греції. Які помилки визнаєте ви? Я думаю, що ми підтримували Грецію. Але чи ви визнаєте факт помилки? Ні, наша позиція полягала в тому, що ми наполягали на фіскальних консультаціях. І я завжди наполягав на тому, що це не єдиний вихід. Також була приватизація потрібна. Це карикатура, якщо ви намагатимеся представити політику Європейського Союзу лише у фіскальних консультаціях. Ми також захищали інвестиції, ми захищали бюджетну дисципліну. До речі, Греція дуже багато зробила. Люди принесли величезні жертви, що стосуються податків і витрат. Але це фіскальні реформи, вони потребують довгого часу, щоб почати діяти. Треба трошки зачекати в очікуванні на відновлення. Давайте подивимося на Ірландію, яка вже показала ринку свій успіх. Іспанія зараз активно перетворює свій банківський сектор. Я вас перерву, вибачте. Наступне запитання ми отримали від відомої людини, це режисер фільму «Артист», який здобув премію «Оскар». Моє запитання стосується системи фінансування французького кінематографу. Ця система дуже ефективна, як ви знаєте. Втім, ви намагаєтесь її зруйнувати замість того, щоб експортувати в інші країни. Ця система допомагає створювати робочі місця, має соціальну користь та й просто приносить радість. Пан Хазанавічус має на увазі торгову угоду ЄС зі США, з якої виключили медіасектор та кіноіндустрію. Але у запитанні режисера також простежується недовіра до політики ЄС, яку відчувають інші європейці та впливові люди, як він. Люди не довіряють ЄС. Мені відповісти французькою чи англійською? Я би був радий відповісти французькою, бо запитання було французькою. По-перше, вітаю режисера, я бачив його фільми, він був дуже успішним. І, до речі, цей фільм, він отримав підтримку від Європейського Союзу.
У нас є найбільша програма підтримки культурної диверсифікації. Він так не думає. А вибачте, але він каже про інші проблеми. Можливо, було якесь непорозуміння. Це не зовсім невинні звинувачення. Можливо, мене неправильно зрозуміли. Моя заява полягала в тому, що її частини моєї заяви, можливо, поміняли місцями. Я підтримую культурну диверсифікацію. Я кажу, що просто певні аргументи проти глобалізації – це реакційні. Я хочу бути зрозумілим. Ніхто не захищає більше культурне різноманіття, ніж Європейський Союз. Наступне запитання дуже важливе. Недовіра, як щодо недовіри? Ми знаємо, що індекс недовіри у 6 найбільших країнах ЄС дійсно дуже великий. Я бачив результати опитувань щодо усіх 28 країн. І реальність полягає в тому, що недовіра на рівні урядів, а не на рівні громадян. Громадяни, звичайні громадяни, вони зараз занепокоєні і засмучені. Вони бачать, вони дивляться на своїх лідерів, і вони розлючені, і вони правильно роблять. Але це не означає, що в цьому винен Європейський Союз. Не забуваємо, що ми зараз у безпрецедентній кризі, яка створює численні проблеми, але ми робимо усе можливе, щоб пояснити, що саме ми робимо, борючись із цією кризою, що ми збираємося робити. Якщо подивитись... Чи ви маєте якусь відповідальність за це? Звичайно, ми маємо відповідальність, і я готовий її прийняти. Ми повертаємося до Марка. Тема, яка далі частіше з'являється у соцмережах і з'являлася протягом останніх тижнів, це євроскептицизм. Запитання з Твіттера від Софії. Яким чином ЄС боротиметься з євроскептицизмом у країнах-членах? Я думаю, це залежить від кожної конкретної партії. І це також залежить від партій, які виступають за Європейський Союз. І я закликаю ці партії, про які я кажу, які за Європейський Союз, довести іншим, що за Євросоюзом сила і майбутнє. І я також закликаю помірковані політичні сили робити те ж саме. А ви не думаєте, що євроскептичні партії отримують велику підтримку на виборах? Звичайно, за цими партіями є певна підтримка, вона незначна, але я думаю, що все ж таки більшість залишиться на європейській стороні. У нас дуже мало часу. Я збиралася поставити це запитання, але мене випередив Віктор з України. Він запитує, чи будете ви висувати свою кандидатуру втретє на посаду очільника Єврокомісії? Чи будете? Я не думав про це. У мене ще не завершився час. Один рік – це, звичайно, не вічність, але два мандати – це вже дуже багато. І навіть мої критики визнають, що це були дуже складні часи. Але я не хочу говорити зараз про себе. Я хочу сказати, що давайте поговоримо про нас. Треба підняти руки і боротися за наше майбутнє. Я не хочу говорити про своє власне майбутнє. У нас лишилися лише секунди. Скажіть, чим ви запам'ятаєтесь людям як голова Єврокомісії? Якими досягненнями? Багато. Починаючи з клімату, щоб захистити нашу планету, найбільш відповідальної політики у світі, я дуже пишаюся цим, до
то зменшення вартості роумінгу для людей, які вирішили подорожувати, і також допомога таким країнам, як Греція, Португалія, Іспанія, бо ми зупинили їх від того, щоб залишити єврозону, бо тоді б ми були мали величезні проблеми. Наш час на розмову у прямому ефірі вичерпано. Втім, вона триватиме в режимі онлайн на сайті Euronews. Марк Девіс на зв'язку, а також модератори, та ми чекаємо на ваші запитання. Будь ласка, залишайтеся на зв'язку.